Господь з вами і з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи! Коли, згідно із законом Мойсея, виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом. Як то записано в Господньому законі, кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоб скласти жертву, згідно зі сказаним у законі Господнім, пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він в духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям всіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися всьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, порівняно з попередніми днями, тексти сьогоднішні є різдвяними. Розповідається про те, що відбулося після Різдва, і принаймні тут, коли ми читаємо, як це сталося, ми розуміємо, що Вифлеєм знаходиться близько до Єрусалима, всього там кільканадцять кілометрів, ну, не так вже й багато. Сьогодні то це навіть десь там приміська зона вважається, тільки їхати важко, тому що є цей кордон між палестинською і ізраїльською територією. Але насправді це, ну, більш-менш близько навіть на ті часи були, тому що там кілька годин та й були вже в святині. Так от, жертвують дитину. Яким чином? Це було обрізання, так як прийнято в усіх євреїв сьогодні, прийнято це в мусульман. Ми, християни, вже це перестали робити, ми робимо хрещення. І тому деякі ті стародавні єврейські звичаї відійшли на дальший план. Обрізання було знаком приналежності до єврейського народу, і обрізання було знаком союзу між Богом і людьми. Пам'ятаєте, ця історія ще веде нас до Авраама, де розповідалося про те, що «Я тобі дам покоління, я тобі дам потомство, яких буде багато, як зірок на небі, як піску на березі морському». І розповідалося саме про це. І ось наступає в історії той момент, коли той, який має це покоління помножити, той, який приносить це батьківство, переносить його з євреїв і на язичників, тобто, що цей знак обрізання переноситься також і на інших, відбувається конкретно в цей момент знову ж через то саме обрізання. Тобто, з одного боку, ми бачимо, як цей стародавній закон старого ще заповіту від Авраама і по всіх виповнюється і виконується саме в Ісусі.
Потім, коли вже з'явилася нова церква, то апостоли дискутували між собою, а чи має бути обрізання, чи немає, ну і вирішили все, що вже немає. І під час цього обрізання відбувається приємна така річ. От так, як в нас, коли є хрещення, коли є хрестини, коли сходяться люди, починають дивитися на ту дитину, починають казати, а на кого там більше схоже, а подивіться, як там кулачок тримає, а подивіться, яке воно кумедне, а подивіться, яке воно там цікаве, та дитина. Ну і справді, вигляд маленької дитини, я думаю, може розтопити найтвердіше серце, абсолютно, тому що ну, немає нічого милішого. Дитина – це дитина. Вони виглядають дуже мило, вони кумедні, вони цікаві, вони веселі. І завжди людина так розчулюється, коли видно цих немовляток, маленьких діток. І це є щось просто неймовірне. І пам'ятаєте, у нас влітку була письменниця Євгенія Кузнєцова, яка тепер отримала нагороду за свій твір «Драбина». Я його не читав, не скажу нічого. Книжка року BBC. І ось вона кілька днів тому написала, що поки мами сидять в черзі до педіатра в лікарні, то всім лікар каже ту саму фразу, що о, як ваша дитина підросла, о, яка там гарненька дитина, і всі мами чомусь вірять. А він ж це всім розказує, і тільки моїй дитині. Він сказав, що от як вона гарно підросла, і яка гарна дитина. Тільки моїй дитині він сказав правду. Звісно, це так дуже самоіронічно, кумедно, смішно, але дивіться, напевно, кожна мама так сприймає, що ну, інші діти, то інші діти, а от моя дитина, то моя дитина. І, напевно, тішиться найбільше. І тут так само Марія приходить з Ісусом, вона пам'ятає про благовіщення, вона пам'ятає про того ангела, вона пам'ятає, що це особлива дитина. І тут під час цього ж самого жертвування Господнього, хоча фактично, дивіться, вони не мали би, згідно того, ким був вже Ісус, вони не мали би цього обрізання робити, не мали би його приносити, тому що він вже сам Бог. Ну, але вони слухняно йдуть і роблять те, що було заведено. Вони ще не знають, що робити і чого саме не робити, тому слухняно йдуть і роблять, виконують. І тут до них підходить цей же самий Симеон. Ми з вами, коли молимося Розарій, ось ця таємниця жертвування Господнього, також цей текст читається, коли маємо окремо свято жертвування Господнього, до нього ж і повернемося. То тут читаємо прекрасні тексти, як цей старець починає говорити чудові слова, слова, які увійшли до бревіарія, до літургії годин, якими духовенство, священники, монахині моляться, багато люду Божого також молиться. І тут каже, нині відпускає свого слугу владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед обличчям усіх народів, знову ж згадується про всі народи, не тільки про єврейський, світло для об'явлення язичникам і славу твого народу Ізраїля. Ісус дуже багато на цю тему говорить, що це світло, яке він приніс, є не тільки для євреїв, але й для інших. Але про це з вами поговоримо колись пізніше. Зараз я би хотів звернути вашу увагу на те, що коли є, наприклад, ті самі хрестини, і коли всі так сюсюкають до тієї дитинки, ну, сьогодні говоримо про Ісуса, але я хочу перекинути цю річ до всіх діток, і ми так захоплюємося дітками, і ми так тішимося тими дітками, і ми на них дивимося, а як це, як добре, що ця дитина росте, бажаємо всього найкращого цим батькам, щоб і там, і здорове було, і слухняне, і щоб Бог благословив, і всіляких гараздів бажаємо. І це насправді йде від щирого серця, тому що ну, це насправді радість, яку важко якось підробити, яку, не знаю, зіграти, ну, немає сенсу, тому що всі щиро тішаться, коли є дитинка. І тут дивіться, в цей момент такої радості Симеон починає пророкувати жахливими словами, насправді, так можна сказати, в найбільш непідходящий момент. Ну, мама тиждень тому родила, а ти їй кажеш такі жахливі речі.
Ось цей поставлений на руїну та на повстання багатьох в Ізраїлі. Та як знак, якому будуть противитися. І це пророцтво виповнюється завжди, тому що завжди християн будуть переслідувати всі. Тому що християнин – це той, який розповідає про віру в Ісуса Христа, який прийшов на цей світ, щоб нас викупити від наших гріхів. Отож, ми згадуємо про спасіння, ми згадуємо про гріх, від якого ми викуплюємося вірою в Ісуса Христа, приймаючи Його спасіння, але згадуємо тоді про гріх. І тоді багатьох людей, які зрослися з гріхом, які утотожнюють себе з гріхом, з грішною поведінкою, їх це завжди буде дратувати. Або, оце слово тут найкраще підходить, буде бісити. Оці біси з людини будуть вилазити, вони будуть дратуватися. Ці люди кажуть різними словами, що ти там дуже святенький, дуже побожний, тобі там більше всіх треба. І там інші неприємні, негарні слова, обзивання, переслідування до побиття, катування і вбивства. Вбивств, причому тисячами християн, навіть по сьогодні це відбувається. І подивімося, повернімося знову до милої дитинки, тому що цей образ нам, напевно, дуже близький, коли ми бачимо маленьку дитинку, яка десь там починає щось говорити. Пам'ятаєте, 2 дні тому Ліля співала псалом. Вона і перед тим співала кілька разів псалом, виходила до мікрофона. Дитину немає як саму лишити, бо дитина буде плакати. І от вона вийшла до мікрофону, можливо, ви бачили це відео кілька днів тому. І вона співає, а дитина співає за нею. І Ліля вже не змогла докінчити, але які там були слова сказані? «Праведні серцем, Господі, радійте». І ось про цю радість дитячу таку, справжню, непідробну, дитина не робиться тому, що від неї цього очікують. Вона це робить, дивіться, мама співає, вона за мамою хоче повторювати. І подивіться, що ми, дивлячись на ось цю таку дитячу безпосередність, простоту, радість, задаємося питанням, а як так може статися, дивіться, що потім ті люди, які тішилися цій дитині, конкретно не ці, яка там псалом співала, маю на увазі, взагалі, йдеться взагалі про людей, про рід людський. Як могло так бути, що тішилися родичі, тішилися з чоловікової сторони, тішилися з жінчиної сторони, батьки, а потім, коли ці дітки підростають, починається якийсь гармидер, починається якась сварка, якась ненависть, якесь непрощення, якісь конфлікти, багато різних неприємних речей, тут можна синоніми перебирати в нескінченність. Де пропадає ось це замилування? Де пропадає ось це бажання творити добро, ділитися цим добром? Чому ті люди, які раніше на радощах ледь там, до скелі не підскакували, тепер готові одне одному горлянки перегризти? Дивіться, кілька днів тому одна наша глядачка знову ж там написала мені питання, що що робити, коли там не розмовляю зі своєю свекрухою вже 2 роки, що мені робити, як мені бути, вона постійно там до мене чіпляється, шукає якоїсь там зачіпки. І, дорогі друзі, я сьогодні з нагоди ось цього свята хотів би, щоб ми з вами так пороздумували, а що нам як християнам думати, і що нам, як християнам, робити з цією ненавистю, яка дуже часто є між нами, християнами? Що нам робити? Це щось, що є негаразд. Це щось, що є недобре. Дивіться, ми коли збираємося на службу, ми коли молимося, ми коли там постимо, ми коли переживаємо якісь реколекції, це все прекрасно. Але з іншого боку, інші люди на нас дивляться не тільки тоді, коли ми молимося, постимо, сповідаємося, робимо якісь там самозречення, а тоді, коли ми взагалі живемо і як ставимося одні до одних. Сьогоднішнє перше читання про це, як меч обосічний, таке гостре лезо, прорізає насправді аж по печінках. От прочитаємо, але маємо перед очима сімейні сварки. Або сімейні непорозуміння, які є, між, ще раз кажу, рідними людьми. Прослухайте це, маючи на увазі якісь там сварки чи конфлікти. «Любі, не нову заповідь пишу вам, але заповідь давну, яку ви мали від початку.
Давня заповідь – це слово, яке ви чули. Проте я вам пишу нову заповідь, яка є істиною в ньому і у вас, бо темрява минає, і вже сяє істинне світло. Хто каже, що він перебуває в світлі? Ще раз, це ті люди, які сповідаються, причащаються, постяться, моляться, відвідують там реколекції, там багато-багато-багато різних практик. Але далі, а ненавидить брата свого, той ще далі в темряві. Хто любить свого брата, той перебуває в світлі, і в ньому немає нагоди для падіння. А хто ненавидить свого брата, той у темряві. Він ходить у пітьмі і не знає, куди йде, бо темрява осліпила його очі. І ми з вами, коли читаємо цю ненависть, то, ну, напевно, після сьогоднішньої ночі в кожного з нас одразу пригадується і одразу ми думаємо про росіян. Ну, як же ж про них не думати, якщо за цю ніч, якщо не помиляюся, поранених 102 людини, вбитих 18 людей в різних частинах України. І зрозуміло, що в нас зуби затискаються, кулаки затискаються, ми злі, тому що, слухайте, ну, багато людей по всій Україні, в тому числі, ну, навіть наші працівники, члени нашої редакції, також чули ці вибухи дуже близько. От зараз я говорю в ці хвилини, у нас на кредо на сайті має з'явитися матеріал про ці вибухи у Львові, в тому числі. В школі вікна вибиті, постраждала школа, це військовий об'єкт. Це стратегічна точка, там, де діти навчаються, лікарні, поліклініки. Словом, ну, насправді, тут просто бере злоба, що тут казати. Але дивіться, ми з вами, коли думаємо про росіян, то, дорогі друзі, це певне таке, знаєте, виправдання, і я навіть би сказав, спокуса. Тому що росіяни, вони далеко. Не всі з нас, тільки знаю, невелика частина глядачів цього каналу, моїх проповідей, це військові, які можуть зробити так, щоб ті наші вороги зникли, як роса на сонці, безпосередньо і своїми руками. Але більшість з нас, переключаючись, думаючи тільки, наприклад, там про росіян, а разом з тим всім, не думаючи про своїх, там, не знаю, братів, сестер, свекрух, невісток і інших людей, які є в родині, які є в сім'ї, до яких є ненависть. Ну, то добре думати, не знаю, про ворога, який десь там далеко. Ну, добре, але найперше, яким є це християнське свідчення нас в наших сім'ях? Як на нас дивляться невіруючі люди, які дивляться і думають, що чекайте, а який сенс оце ходити, молитися, там постити, не знаю, ще там багато всього робити, якщо не те, що там до інших, до тих самих ворогів у нас немає любові. Ну, це велике завдання, звісно, яке нам потрібно подужати, але годі говорити про велике, якщо ми не можемо зробити меншого. Набагато простіше помиритися з тією свекрухою, з тією невісткою, там брат з братом, сестра з сестрою помиритися і так далі. Годі говорити про щось більше, якщо не можемо зробити чогось меншого. Тут ми повинні навчитися знаходити спільну мову між родичами. Але не мені вам казати, скільки є от саме ненависті, незгоди, нелюбові між близькими людьми, які чи то на рушничок ставали, і обіцяли, дивилися ці очі повні сліз від щастя, як там обіцяли одне одному любов, вірність, подружню повагу, а пізніше, як один чоловік мені казав, до речі, дуже близький мені чоловік, якому я насправді зичу щастя і всіх гараздів, але він сказав страшні слова, що як мені ті слово, яке на літургії не годиться казати, хочеться її за шию потримати, ну, душити, слухайте, ну, страшні слова. І розумієте, нам з вами хотілося би говорити про якісь ідеали, про якісь вершини. І це прекрасно, нам потрібно прямувати до тих вершин, нам потрібно навчитися любити навіть і ворогів. Але, друзі, спершу, напевно, нам потрібно взятися і зайнятися тим найпростішим, що є. Якщо є якась проблема, я не знаю, з тими, чи там сусідами, чи родичами, чи близькими, чи колегами на роботі, спершу з ними потрібно навчитися знаходити спільну мову. Чи це буде просто? Та не буде. Тому що ви можете бути ідеальною людиною, ну, як правило, ми ж всі про себе думаємо, що ми, це ж ми хороші,
А поганий то це той хтось інший, але той хтось інший думає так само, тільки навпаки. Він думає, що він хороший, а думає, що це я поганий. І тому дивіться, скільки насправді потрібно мати такої життєвої чесності, неупередженості, щоб з одного боку не брати на себе лишніх гріхів, яких немає, а з іншого боку, щоб вміти подивитися на себе вправді. От справді, де я помиляюся, де я міг бути неправий, де я міг сказати якесь зайве, не знаю, там, гостре, неприємне слово, де я міг когось не дослухати, де я міг когось не зрозуміти. Ви ж подивіться, що ці всі сварки, як правило, сімейні, вони складаються з сотні дрібниць різних. І людина вже й забулася, а чому вона саме так? А чому немає цього пуття? А чому немає цієї злагоди? Але, друзі, ще раз, ми цей текст читаємо перед очима сьогодні конкретно. Хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той, що досі в темряві? Тому, напевно, потрібно, у нас немає іншого виходу. Якщо ми кажемо, що ми християни, а те, що приніс Христос, відкидаємо, якщо ми хочемо говорити про там велику любов до ворогів, в тому числі і до росіян, ну, це прекрасні ідеали, але спершу, напевно, потрібно подивитися, як є в наших сім'ях, родинах. Чи є в нас ця злагода? Бо, ну, це важливіше. Спочатку робимо менше, потім переходимо до більшого. А не спочатку беремося за більше, ну, не було такої більше нагоди, ну, то що вже й робити. Дивіться, сьогоднішній текст, де ми читаємо про малого Ісуса. Цей текст, коли я його читаю, я намагаюся перенести нас з вами до цих сімейних урочистостей, радостей, коли приходить маленька дитинка, коли вся родина тішиться. То як важливо, щоб та родина, яка збирається навколо маленької дитинки, також тішилася пізніше, коли прийдеться відпустити дітей, відпустити в доросле життя, дозволити їм жити своїм життям. Як потрібно навчитися теж, ну, любити інших людей, наприклад, якщо ці люди вже будуть там старшими, теж як люди в тих самих коментарях обурюються, що ні, як батьки там захочуть щось зробити, то ми їм маємо казати, що вони там неправі. Ну, діточки, ви також повинні вміти відпустити батьків і дозволити їм жити своїм життям. Не намагатися їх переробити, перевиховати. Ну, і це все говорить ось про цю людяність. Але разом з тим всім, от я так навів багато таких негарних прикладів, але разом з тим всім, дивіться, Різдво – це таке прекрасне свято, яке розповідає от саме про сім'ю. І яка велика справді благодать, немає, напевно, більшої, кращої, коли є батьки, які люблять одне одного, батьки, які, люблячи одне одного, цією любов'ю діляться для дітей. Які щасливі ці діти, які дивляться на те, як тато і мама люблять і шанують одне одного. І пізніше вони переносять це в наступні покоління. До своїх дітей, до своїх там вже онуків. Які щасливі, ну, ті самі онуки, які дивляться теж там і на тата, на маму, на дідуся, на бабусю, які можуть потішитися тим, що це добрі люди. Дивіться, наш час, ну, навіть попри війну, ми так багато говоримо от саме про гроші, про матеріальні статки, про те, щоб мати матеріальну якусь вигоду. Друзі, прийдуть покоління і будуть згадувати нас з вами колись через роки, якими ми були людьми, наскільки ми мали грошей, і яким в нас було життя, там, які ми мали там фінанси, майно, а як ми жили, як ми ставилися до інших людей. Чи не були ми предметом для болю, страждань для інших людей? Розумію, сьогодні я порушив такі складні теми, але так дозвольте ще раз вам скажу, що от я від всього серця зичу вам тішитися своїми сім'ями. І бажаю вам, щоб колись, коли минуть роки, вас згадували ваші діти і онуки добрим словом, що ви були доброю людиною. Амінь.